Інсталяція хресної дороги. Великодню композицію мають змогу споглядати івано-франківці. У середмісті фонтан на площі Ринок прикрасили пасхальною панорамою. Автори ідеї – представники місцевого творчого об'єднання «Арт Гешефт». На металевій конструкції зображені біблійні сюжети великодніх подій, а саме – шлях Ісуса Христа на гору Голгофу. Таким чином, ініціатори проєкту вирішили нагадати пересічним івано-франківцям про християнські цінності. У нас такий час, коли йде глобалізація, розвиток технологій, і люди трошки відмежовуються від справжніх цінностей, заміняють їх на цінності, які внушає хтось інший. І навіть ця композиція зроблена, вона якби високотехнологічна, але в своїй суті повертає до цих справжніх цінностей. Про що варто задуматись. Така великодня конструкція на фонтані вже традиційна. Автори встановлюють її 3 роки поспіль. Для створення композиції використовували сучасні технології, адже зображення спершу проєктувалося на комп'ютері, опісля виготовлялися металеві компоненти. Творці сподіваються, що хресна дорога не залишить байдужими і туристів. Туристи якось треба трошки заманити на святасу. Треба десь піти, щось побачити. В будь-якому випадку ми повинні прикрашати наше місто, в якому ми живемо, не тільки наш стіл. Фонтан на площі Ринок – популярне місце серед молоді. Також його не оминає малеча. Металева композиція припала до душі як дорослим, так і молодим івано-франківцям. Дуже приємно, люди всі ходять, дивляться, що все ж таки Христос воскрес, і всі бачать, що Івано-Франківськ щось до цього ставиться позитивно. Тут є вся хресна дорога, і спочатку і до кінця вона ж хоч трохи просвіщає молодіж про релігію, про все добре. От людина зупинилася, вона зразу бачить яйце, бачить от 14 стацій, так? І зразу такий настрій великодній. Великодню інсталяцію «Хресна дорога» її автори обіцяють з кожним роком вдосконалювати. До прикладу, на наступні свята встановити ілюмінацію. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.